Сліпий та безпорадний єнот забрів у сад американки Ерін Моріс. Він був дуже лякливим, боявся птахів, снігу та високої трави. Та все змінилося після того, як його під охорону взяли два чорних коти. Між тваринами встановилося взаємовигідне співробітництво. Єнот знав, де завжди можна знайти їжу, а хвостаті супроводжували його і оберігали. Коли сліпому було важко спускатися сходами, один із котів біг поруч, щоб підстрахувати його в разі падіння. Найголовнішого очима не побачиш. Його можна відчути серцем.